Ну, фактично, даний проєкт вводить в таку нормативну лінію і раніше надані послуги. Ми вже маємо практику надання послуг освітніх дітям, які тривалий час перебувають на лікуванні. Але наразі ми вже маємо законний акт, який регламентує цей процес. В Одесі дві школи надають подібні послуги. Це 101 школа, яку закріплено за протитуберкульозним диспансером, і 76 школа, яка надає послуги 11-й лікарні. Діти, які тривалий час, підкреслюю, лікуються, вони завжди значно пропускають школу, заняття, ми це розуміємо. І якщо стан їх здоров'я дозволяє у вигляді індивідуальних занять або у малих груп отримувати знання відповідно до програми і свого віку і класу, в якому дитина навчається, то таку роботу ми зараз вже проводимо у зазначених мною закладах освіти. Спеціально призначені для цього педагоги, які є одночасно працівниками школи, відвідують лікарську установу і проводять там уроки. Для цього у лікарнях облаштовані класи, цим займались медичні працівники, це функція безпосередньо лікарської установи. І на базі цих класів проводяться такі уроки. Якщо дитина певного віку, певного класу у лікарні перебуває одна, то ми маємо справу з індивідуальним навчанням дитини. Якщо ж дітей певного віку і класу декілька, їх об'єднують у групу і проводять заняття груповим методом. Теми відповідають темам у звичайній школі, нашому звичайному навчальному плану, але якщо дитина, зважаючи на те, що вона тривалий час хворіла, пропустила матеріал, то вчитель індивідуально коректує навчальний план і проводить уроки відповідно до рівня підготовки дитини. На сьогоднішній час у нас працює весь педагогічний колектив 101 і 76 школи, тому що ми розуміємо, що вікові категорії різні, але кожен вчитель має по декілька годин, які приділяються саме цьому проєкту. І оплата, відповідно, здійснюється виключно за ті години, які людина проводить у лікарській установі. Стартував цей проєкт місяць тому, вже місяць ми працюємо в цьому режимі. Можна вважати це апробацією, за підсумками якої я впевнена, що цю роботу буде поширено і на інші лікарські установи. Ми до цього готові.